Заняття мистецтвом допомагають демобілізованим учасникам АТО справитись з поствійськовим стресом. Арт-терапія у нашому місті впроваджена недавно і вже знайшла своїх прихильників. Один з них – Олександр. Служив у декількох підрозділах, демобілізувався з 14-ї механізованої бригади нещодавно. Я, наприклад, стояв 300 днів в нульовій зоні, тобто до сепаратистів 300 метрів. Це 300 днів, кожен день майже бой. Без ротації, без нічого. Сьогодні Олександр намагається розслабитись за заняттями мистецтвом, створює малюнок на склі. Зараз скользить. Чим швидше ти стараєшся зробити, тим воно буде довше. Я тобі ще раз кажу, ти угол не вибираєш. Допомагає бійцю волонтер Олег Черков. Він його сюди і привів. Чи потрібна ця арт-терапія? Олександр каже, кому як. Кожен по-другому. Ну, вам нужна? Я воюю ще по ночам, ну. Такое, а це чуть-чуть плюс. Красиві дівчата наші, молодці, допомагають чуть-чуть. Заняття проводять дівчата. Юля за фахом художник. До кожного намагається знайти підхід. У цій справі головне не естетичність, а зміст твору. Ми хочемо щось витащити таке з людей, ну, то, що вони скривають в собі. Отак от виходить у нас. Олексій Лазаренко малює те, що назавжди врізалось у його пам'ять – термінали Донецького аеропорту. Поранення, три контузії, черепно-мозкова травма. Що таке синдром АТО? 28-річний кадровий військовий знає не з чуток. Малейше якесь напоминання, навіть, вот, можна сказати, новості, і якісь, вот, якась картинка, якийсь звук. Просто-напросто все воно якби відложилось внутрі тебе. В голове нервная система тоже, то есть нарушена, но благодаря курсу восстановления какому-то, вот, реабилитация, опять же, я говорю, неоднократно проходил лечение, все это потихонечку утихает. А цей молодий чоловік – Віталій Клімов. З ним ми познайомились ще у 2014 році під час першої хвилі мобілізації. Жду рішення. Какого? Позитивного, щоб не було війни. Проте війни уникнути не вдалося. Віталій спочатку здійснював мобілізаційний процес у військкоматі, а потім і сам відправився на схід. Попав в артилерію, прикривав тих людей, які сиділи зверху. Нічого, слава Богу, повернулися. Всі у нас живі, а от у ребят, які спереди стояли, то багато погибло, звісно. Вот эта арт-терапія, на ваш взгляд, нужна? Ну, покажет время. Сейчас рано, по-моему, говорить об этом. А вы почему решили прийти? Попробовать. Вдруг что-то изменится в лучшую сторону. Окрім мистецтва, тут ще робота з психологом та й просто спілкування з однодумцями. Двері відчинені для всіх. Можна приходити кожен день. У нас з понеділка по п'ятницю, це з 8 утра до 5 вечора ми працюємо. Це центр соціально-психологічної реабілітації по вулиці Пролетарська, 3.